Відмочена та відварена пшениця, горіхи, родзинки, мак та узвар, перелічує складники своєї куті господиня Антоніна Лисенко. Каже, цьогоріч вже пригощала родичів, сусідів та колег. Тепер бібліотекарка з навчального центру служби зайнятості принесла різдвяну страву до обласної книгозбірні. У нас горіх є вдома горіх, значить ми ці горішки лущимо, трошки менше робимо їх, такі, щоб вони невеличкі. Але я бачила, недавно їла кутю в цьому році, що там великі кусочки горіхів, то на слідуючий рік я буду так робити. Яка кутя без меда? І ніколи не пожалійте меду, щоб вона була солодка, бо всіх люблять солодкі. На столі розставляють до 10 різних видів кутів від рівненських господинь. Так розпочинається тематичне свято у відділі виробничої літератури. Тут збирають книги, присвячені традиційній українській кухні. До неї відносять і кутю. Кутя в нас в західному регіоні зазвичай робиться із пшениці, з різних сортів пшениці. Обов'язково до куті додається цукор, обов'язково додається мак. Різна господиня готовить кутю по-своєму. Наприклад, наші господині з нашої бібліотеки додають і апельсини, додають халву. Наприкінці свята присутні продегустують кутю. Перед тим для святкового настрою вмикають щедрівки. Священник розповідає про Різдво та ставлення церкви до куті, яку зазвичай, що разом із християнством прийшов із Візантії, споживають у святкові дні. Кутя або конова, вона завжди присутня була з давніх часів в церкві Христовій, цей звичай. Чому? Найперший випадок, коли почали використовувати коливо, це було чудо з мучеником Федором Тираном, коли імператор Юліан Відступник хотів осквернити таємно під час Великого посту на ринку різні продукти. З того часу перед кожним святом, особливо зараз це в грецькій церкві, воно присутнє до сих пір, на кожному богослужінні святочному освячується. Володимир Срус, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.